вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про 11-й місяць року – листопад. Хоч у деяких діалектах української мови цей іменник наголошують на другий склад, літературній же нормі відповідає лише наголос на останньому – листопад. Етимологія назви цього місяця очевидна. Поширилася вона із заходу України, куди осінь приходить трохи пізніше. У центральних та східних регіонах у цей час зазвичай дерева вже листя скинули. Інші діалектні назви цього листопада – напівзимник, передзимник, падолист чи листогній. Однак із закінченням слова «листопад» у родовому відмінку будьте уважні. Коли говоримо про процес опадання листя восени, говоримо «листопаду». Наприклад, «провісник листопаду», «краса листопаду». У випадках, коли йдеться про місяць календарного року, буде закінчення «а» – на початку листопада, наприкінці листопада. Говоріть українською правильно та погоджуємося з поетичним словом «бажана». Тхне вогкістю, зів'ялим листям, м'яким тліном листопаду.